Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо. Мокрі стіни та стеля. І так на всіх поверхах будинку номер 54 на провулку Карла Маркса. Причина – дірявий дах. Люди кажуть, комунальники не поспішають лагодити покрівлю. Мешканці звернулись до народного контролю. Надія Олексіївна розповідає, куди б мешканці не зверталися, проблему ніхто не вирішує. Додає, люди вже й самотужки пробували щось зробити, та все марно. У нас тече криша, вона дотікає до першого етажа. І куди ми вже не зверталися, справа в тому, що так прийшли, подивилися і на цьому крапка. Ми своїми силами по 50 гривень зібрали з верхні поверхи, нижні, хто там скільки міг, 20-30, тече все одно. По стінам, от там, от дивіться, от зараз побачите, нижче, до першого поверху, отаке. От. Мешканці здивовані, невже комунальники не можуть хоча б трохи підлатати дах? Просимо по можливості, оскільки ми сплачуємо і комунальні послуги, і все інше, то я думаю, вони можуть нам допомогти хоч трошечки. Дізнатись, чому до будинку на провулку Карла Маркса 54 нікому немає діла, йдемо до комунальників. Там команду народного контролю запевняють, підлатають покрівлю. А поточний ремонт ви можете зробити платочний, там де найпроблемніші? Там платочний там проблема зі слівом. Ні, це ваше обов'язки входить. Я вам свій телефон даю, я вам зв'язуюсь, я даю начальнику участку. Таке завдання, він визиває майстра, він виходить, дивиться, що треба зробити. Та комунальники додають, лагодити дах треба капітально. Для цього збиратимуть мешканців і проситимуть, аби ті заплатили хоча б за третину ремонту. Бори назначимо на якийсь день і тоді приділимося з цим. По капітальний ремонт, тому що ви такі самі ж не можете щороку залишити. Треба, щоб зібрав хоча б чоловік 20, ну, як мінімум треба, щоб хтось здав. Давайте приблизно в ті неділю. Ми будемо стежити за перебігом справи. Євгенія Гулько, Сергій Немирівський, Народний контроль. Звертайтеся до народного контролю, телефонуйте 0800 502 945.